Моє вітання, це програма «Про важливе» на телеканалі «ІнТБ». Сьогодні будемо говорити про те, що свята вже, на жаль, завершилися, і завершилась робота файного зимового містечка у Тернополі, яке, зазначимо, було на центральній площі, і про роботу цього містечка, про підсумки, вірніше, підіб'ємо підсумки його роботи разом із Тарасом Ковальчуком. Моє вітання. Вітання. Це організатор файного зимового містечка, людину цю знають дуже багато у Тернополі, і вже поза її межами. Отже, Тарас, знаємо тебе як активну людину, ти в дуже багатьох сферах діяльності міста береш участь, і безпосередньо хочемо, щоб ти зараз розповів нам про роботу файного зимового містечка. Перше запитання, його ж могло і не бути цього року. Ти знаєш, в питання бути-не бути, знаєш, як в відомому творі бути чи не бути, от його часто ставилось питання, в якому форматі, навіть виносилось на голосування, дуже багато обговорень було. Ярмарки цього року не було, була тільки, можна сказати, така більш відпочинкова розважальна частина, це ковзанка, і між іншим, вона буде працювати ще до 15 лютого, тобто ми її не зупиняємо роботу, вона до 15 лютого ще буде працювати, а вже свою роботу сьогодні починають потрошку демонтовувати ялинку, демонтовувати локації з атракціонами, сьогодні почнуть демонтувати для дорослих, за декілька днів потім сімейно-розважальні, і до кінця тижня, можливо, що там ці вихідні ще пробудуть дитячі, і вже з 1 лютого вже не будуть працювати атракціони. Но Козанка, запрошую всіх кататися. При тому, що цього року в нас хокей часто, майже через день, через два в нас щоранку тренуються хокеїсти, грають хокей. Завтра в нас приїжджають команда по санному спорту, будуть тренувати старт на льоді, тобто вони санами. На Ковзанці будуть на санках їздити? Так, будуть тренувати свій старт. Ну, їм ж треба на льоді тренуватися, а з Кременця санна команда буде приїжджати тренувати свої старти у нас на Ковзанці на льоді. Ну і, в принципі, дуже приємно, що цього року багато вже так і людей, і спорту, і багато хто зі своїми ковзанами приходить. Тобто, ну, недаремно ми 3 роки працювали над тим, щоб ця культура катання на ковзанах все-таки в місті почала активно розвиватися. Ну, хочеться про ковзанку говорити про трошки детальніше, але для початку згадаємо, з чого все починалось. От робили опитування, так? І питання, бути чи не бути, все ж таки схилялося до того, що файне містечко буде, але так, просто в іншому форматі. Питання, що його може не бути, не виникало, так? Виникало в десь, умовно кажучи, в жовтні, коли була незрозуміла ситуація, тоді йшов пік захворюваності, і тоді насправді ця ситуація по всій Україні була однакова. Ми спілкувалися зі всіма містами. І тут питання було насправді, напевне, на відповідальність організаторів і на міських голів. Адже вони приймали досить часто такі активні позиції, активні рішення. Наприклад, ми розуміємо, Вінниця взагалі від цього відмовилась, а Львів, наприклад, дозволив все. І ярмарку, і торгівлю, і фудкорт, і все. Тобто дуже сильно відрізнялося в залежності від міста, від позиції жителів, підприємців, бізнесу, міського голови. Дуже сильно, кардинально, можна сказати, навіть були позиції по Україні. Ну, скажімо так, такою вишенькою стало то, що під адміністрацією президента ставлять ковзанку, ставлять атракціони, а якщо під офісом президента можна, ну, то, значить, по Україні також можна. В Тернополі робили опитування, так, серед людей. Які були настрої у наших співмешканців? Ти знаєш, буквально в суботу до завершення опитування 52% було за все, щоб була і ярмарка, і торгівля, і все. А в понеділок, коли підбивали підсумки опитування, то 48% було за те, що без ярмарки вже було. Тобто, ну, тобто дуже так активно йшло голосування, люди активно брали позицію, і було прийнято рішення, що цього року ми без ярмарки. Не знаю, позитивно, негативно, люди ходили, багато знайомими спілкувався, а багато хто казав, що не вистачало того такого свята якраз ярмаркового, щоб можна було походити. Ну, прекрасно розуміємо, що зараз був локдаун з 8 по 25 по сьогодні, і, виходить, ці будинки би стояли пустими, працювати не можна було. Хоча Львів, наприклад, працював. В деякі міста, де я був, також бачив, працювали. Тобто, ну, знову ж таки, получалось би зараз знову питання. Або конфлікт з поліцією, або адвокати. Ну, тобто, насправді, 20-й рік – це був, можна сказати, такий рік юриспруденції, роботи з адвокатами, юристами, судами, оскільки, ну, по всіх напрямках десь були постійно якісь нюанси по карантину, по цих обмеженнях.
Ну, наскільки я знаю, от по локдауну також воно, ну, справді таке дуже слизьке питання, тому що сам... По локдауну можна було працювати, в рішенні Кабінету міністрів України було прописано, що всі різдвяні локації можуть працювати, якщо там не працюють ярмарки і не проводяться концерти з музикантами. Тому ВДНХ працювало, під Офісом Президента працювало, тобто в Києві там 90% всіх локацій працювало. Єдина локація, яка призупинила свою роботу, це головна ялинка, оскільки там не було розважальної частини, там була сугубо ярмарка і головна ялинка, то вони прийняли рішення призупинити роботу локації. А є відгуки вже з інших міст, як пройшли у них ці святкування? Так вже всі скручуються, скажімо так. Ні, наприклад, ВДНХ взагалі до 15 березня зимова країна буде працювати. Ага. Багато, я думаю, за рахунок того, що був локдаун, цих 3 тижні, можна сказати, це все змістить на лютий місяць велику кількість подорожуючих по Україні. Ну, реально, ну, от я вчора їду, ми з'їхали в Івано-Франківськ, хотіли десь посидіти, поїсти, а нема де. Ну, ми не франківчани, не знаємо, куди дзвонити, що стукати, які паролі казати. Відповідно, ти йдеш, ну, все закрито. Тому дуже сильно оцей січневий локдаун вдарив по внутрішньому туризму. Прекрасно розуміємо, працювали Карпати, працювали курорти, але якщо ми говоримо про міський туризм, про переміщення українців по містах, то воно, мені здається, сильно піддавило. Навіть в мене плани, які були на період, то я їх змістив на лютий, щоб їздити в лютому дивитися там проекти, як що працювати з ким. От в нас, ти кажеш, що була заборонена тільки ярмарка, так? Але, наприклад, з минулих років, пам'ятаємо, в нас була і гірка для сноутюбінгу, і резиденція Святого Миколая, так? Дивись, якщо ми говоримо про гірку для сноутюбінгу, ми її не ставили, оскільки минулого року на неї було багато критики, і вона дійсно себе не оправдала. Угу. Ми знайшли зараз підрядника, і, скоріш за все, на наступний рік ми привеземо готову спеціальну металеву конструкцію, так як це роблять в великих містах, яка предназначена для катання чи на тюбах, чи на мішках з сіном. Тобто, ну, там спеціальна конструкція з Європи, з Чехії, зараз підрядник готовий на наступний сезон провести. Маємо питання по Козанці, оскільки підрядник, який ставив цього року, невідомо, чи він буде ставити наступного, тому зараз з лютого почнемо перемовини за зимове містечко 2022, хто буде підрядником по Козанці. І якщо ми говоримо про резиденцію Святого Миколая, сцена і ці розважальні частини, вони також підпали під локдаун, під заборону, оскільки неможливо було до кінця. Знаєш, тут з двох сторін, палка з двох сторін. З однієї сторони, ніби на свіжому повітрі, так, і ніби можна контролювати кількість людей. Ну і з другої сторони, скупчення людей, черга, додатковий контакт. Причому ж контакт завжди з якоюсь одною людиною також викликав багато запитань. Тому було прийнято рішення максимально обмежити всякі такі речі. А що було цього року? Отак, якщо перерахувати на пальцях, знаємо, була Ковзанка. Дивися, то, що чим ми займалися: Ковзанка і 3 зони по атракціонах, доросла, сімейна, дитяча. Міська рада відповідно забезпечила ялинку з ілюмінацією, з освітленням, з фотозоною 2021. І відповідно шопка традиційна. Вже мені здається, місто без шопки. У нас і найбільша шопка в Україні, і центральна шопка завжди гарна. Тому без того нікуди, бо є міста. Та, де їжу дивлюсь на шопки, знаєш, вони там такі модернові, авангардові, там такі не трьохвимірні, а двохвимірні плоскі такі стоять. Воно, ну так. Я розумію, що сучасне мистецтво художника може обідати кожен, ну так. Я художник, я так бачу. Сприймалось мені так. Знаєш, коли ти привик до класичної такої шопки вертепа, тут так по-сучасному дуже. А є щось таке, ну, наприклад, на твою особисту думку, що, ну, дуже бракувало на цьому файному містечку? От зайшло би. Фудкортів бракувало дуже сильно. Знаєш, і в період якраз локдауну, коли заклади громадського харчування закриті, вони б, мені здається, якраз на свіжому повітрі попити грінтвейн, з'їсти якогось м'яса, цей запах, як готується все. При тому, що ми попередній рік тестували, у нас якраз було вугілля, ми не робили дима, а на вугіллі постояв такий, якраз це було таке тусовочне місце, де люди тусували. Ну, знову ж таки, карантинні обмеження і безпека людей все-таки були більш важливі, чим ці додаткові речі. І дуже бракувало якраз таких різноманітних свят. Ми минулого року багато робили конкурсів, фестивалів, розваг, музикантів. На новорічну ніч у нас гурти грали. І це такий
можна сказати, така програма розважальна також сильно добавила кількості людей. Цього року людей біля ялинки було значно менше, 31 числа, але значно більше 1-2 числа. Тому ну, от якось маємо такі речі, яких би хотілося б додати, але я сподіваюся, що 21 рік ми завершимо з пандемією, з обмеженнями, і в 22-му зможемо реалізувати всі ці якраз ідеї, думки, бажання. Ну, будемо дуже сподіватися. Я чула, що у вас є якась статистика, скільки, яка була відвідуваність? Ми отримуємо її ще десь в лютому, середині лютого. Це ми беремо дані від компанії «Київстар» по переміщенню мобільних абонентів. Відповідно, ми бачимо кількість людей, які приїздили з інших міст. Для розуміння, у 2000, ну, зимове містечко попереднє, нас було відвідували 800 тисяч людей з інших міст. Всередині лютого будемо мати дані, також будемо бачити, а скільки ще людей відвідало в нас Тернопіль з інших міст, хто був переміщеними абонентами через мобільних телефони. Но ми вже плануємо літо. Ми надіємося в травні відновити фестиваль «Фон Вакано», той, який в нас класично був крафтового пива. Минулого року навіть Львів встиг зробити, в проміжку між карантином встиг провести фестиваль. Надіюсь, що в квітні знімуть вже оранжеву зону і в травні можна буде проводити. Однозначно цього року фестиваль повітряних куль. Однозначно буде, однозначно будемо проводити. І подивимося, можливо, що там один-два літніх якихось цікавих формата. Надіюсь, що цього року «Файне місто» відновиться, музичний фестиваль. І ми так активно відновимо цю туристичний трафік, адже об'єкти поселення тяжко їм без цього трафіку, без туристів, готелі, хостели, апартаменти, вони всі зараз або закриваються, або терплять збитки, або звільняють персонал, там власники починають самими працювати. Тобто реально це такий удар не тільки для міста, ну і в принципі це по всій Україні, зі всіма спілкуюсь, всюди величезні падіння і великі надії на те, що з травня в нас відновиться активно подорожі по Україні. Ну, будемо сподіватися, там вже кажуть, що і вакцинувати будуть всіх, можливо. Ну, дивись, моя особиста думка, знаю, що так в ефірі не можна, але вакцинацію просрала. Тобто, коли вся Європа, ми бачимо, активно, весь світ активно вакцинується, в Україні навіть немає ні вакцин, ні якихось ідей, ні якихось концепцій, ми говоримо, то китайська, то не китайська, ще до кінця не визначено. Мені здається, що ми тут профукали це питання, і тепер людей заставити буде вакцинуватися, мені, враховуючи нашу ментальність, ну, буде вкрай важко. Єдине, я думаю, що якщо введуть паспорти вакцинації, без нього ти не зможеш їхати за кордон, то, можливо, там якось колись десь. Заставлять. Да, це от тільки тих, хто захоче їхати за кордон. І то під великим питанням, як це буде функціонувати в нас у державі. Ну, давай повернемося до більш приємної теми, до «Файного містечка», до Ковзанки. От скільки років вже функціонує «Файне містечко»? Дивись, цього року ми організовували її зимове містечко в четверте. Це було четверте зимове містечко. Перше ми починали, пам'ятаєш, напевно, хейт такий, а що буде з Бруківкою? Ви заляли Ковзанку на Бруківку, так, пам'ятаєш? Так, буде розсипатися. Так, це був цілий, там, можна сказати, цілу зиму в нас там отримався цей хейт. Але при тому, як бачимо, Бруківка стоїть до сьогоднішнього дня, нічого з нею не сталося, все гаразд. І це був перший рік, коли... Заливали прямо на Бруківку. Тоді погода дозволяла, і ми Ковзанку заливали безпосередньо на Бруківку, виставили борти і підливали, і за рахунок цього утворилась така Ковзанка. Вже наступні роки ми шукали підрядника. У нас перший рік був підрядник зі Львова, який ставив обладнання для заморозки, який безпосередньо організовував Ковзанку. І вже 2 роки в поспіль у нас підрядник з Києва, який безпосередньо ставить обладнання і забезпечує роботу Ковзанки. Цього року в нас новий автомобіль для чистки льоду, заливки льоду, тому ну, навіть хокеїсти кажуть, що просто лід суперовий, вони не знають, де ще в Західній Україні був такий лід по якості, що можна було катати. Були проблеми з зимою, коли було мінус 16, лід трохи порвало, бо середня температура мінус 7, мінус 8, забагато вологи, але буквально за день часу все підрівняли, машина досить гарно спрацювала. Цього року новинка – це в нас велосипеди для катання на Ковзанці. Такий, я думаю, що ми десь цікавий. Ми десь під закриття сезону хочемо ще зробити змагання на перегонах на велосипедах на Ковзанці.
Це варто подивитися, два мені коли, здається. Думаю, не знаю, як брати участь, але подивитися якщо, на це варто. Якщо можна буде проводити хоча б якісь такі змагання, то ми однозначно в межах карантинних обмежень однозначно організуємо. Минулого року у нас були покази мод навіть на Ковзанці, але, кажу, багато яких таких розважальних частин ми прибрали. Цього року оновили освітлення Ковзанки, минулого у нас були вогники, цього року у нас ретро-гірлянда, яка трошки більше світиться, і міська рада ще допомогла з прожекторами, з освітленням центральної частини міста. Тому, в принципі, якісь такі оновлення. По атракціонам приїхала цього року, мені здається, селфі-зона, це нова карусель, така по кругу дитяча, і там збоку стояла свиня з доларами біля неї. Якщо брати було б по гривні з кожного, хто хоче сфотографуватися, можна було б стати мільйонером. І приїхав новий атракціон, це восьминіг, який цього року був гіперпопулярним, куди якраз сім'ями, діти з батьками сідали, катались. Ну, якось отакі новинки і такі тенденції, які цього року були. На наступний рік знову будемо продовжувати залучати підрядників по цікавіших атракціонах, щоб додавалися. А зараз будемо в лютому починати перемовини по Ковзанці на наступний сезон. І, як я казав, готуємо спеціальну гірку з Чехії, підрядник має привезти для катання на різноманітних піджопних конструкціях, скажімо так. Візьмемо погоду. Поговоримо про погоду. Вона впливає на Ковзанку, я так розумію, і сильно мінусова температура погано, і плюсова тим більше. Дивись, насправді ми вже, знаєш, так адаптовуємося з кожним роком все більше. Коли в тебе в грудні плюс 11, а ти Ковзанку заливаєш, ми вже привикли. І коли в тебе мінус 16, теж вже привикли. Питання, що з кожним роком обслуговуючий персонал має вже більше досвіду, більше практики, додається обладнання, професійні обладнання. Наприклад, на наступний рік хочемо, щоб було більше сушок для взуття для ковзанів. Цього року додавались локери, щоб люди могли самі захищати своє, ну, тобто зберігати, бо попередній рік було багато скарг, де нам зберігати взуття. Цього року поставили локери, там можна все зберігати. І тому, насправді, щороку вчимось на своїх помилках. Тобто, фідбек завжди чуємо, бачимо, що робити, і от зараз, умовно кажучи, завершення містечка, виписуємо всі речі, щоб не забути, підбиваємо якісь підсумки, що спрацювало, що не спрацювало, для того, щоб наступний сезон, наступне містечко ставало ще кращим, ще комфортнішим. Однозначно, треба буде збільшувати зону для переодягання, роздягання, оскільки цього року побачили, що вже попит на Ковзанку є такий, що цю зону треба збільшувати. На жаль, ми обмежені в площі, тому будемо там видумувати, як це правильно зорганізувати так, щоб і не заважало людям не забудовувати сильну площу, і при цьому було комфортно для всіх. Територію самої Ковзанки не планується збільшувати? Ми з радістю, але нема куди. Якщо, ну, зараз Ковзанка має 40 на 16, ми її можемо зробити 40 на 20, але вона буде вже тоді дуже близько підходити до ялинки. Є ідея зробити Ковзанку навколо ялинки, можемо поставити ялинку в центрі, а Ковзанку навколо. Це активно практикують у Києві такі Ковзанки. Но тоді... Ну, але тоді для старшого покоління треба буде ставити окрему ялинку. І ті, хто захоче зробити фотографію старинці. Це перша проблема. А друга проблема – це неможливість буде тоді грати хокей і займатися спортом. Ну так, це буде трошки утруднювати, хіба такий мультяшний карнавал, як це уявляємо собі в мультиках. Ну, насправді часто і багато їжджу по Україні, по Європі, дивлюся їхню практику, а як вони роблять. Ну, в нас ніхто ніколи не вчив нікого на організацію масових заходів, як це правильно робити, як воно має виглядати, як не має виглядати. Тому тут по принципу їдемо, дивимося і переймаємо досвід. Ну, а якщо взяти, отак, повернемося ще до погоди. Про Ковзанку зрозуміло, а на інші атракціони? Яка погода краще впливає і на відвідуваність людей? Якщо нижче мінус 10, більшість атракціонів не працює. Це по техніці безпеки, адже там використовуються мастильні засоби, які менше 10 починають погано працювати. Ну і хрупкість метала при температурах менше 10 градусів морозу також починає неправильно себе вести. Тому менше 10 атракціони зупиняють
роблять велику свою роботу. Дитячі, звичайно, працюють. Ну і коли температура менше там 5-6-7 градусів морозу, люди вже не так активно хочуть гуляти, їм не так комфортно. Коли світить сонце і на відчуттях цих 7 не відчувається, це одне. Ну коли туман, сирість і мінус 7 з вітром, печаль. Дощ, зрозуміло, теж мряка, дощ, ну слякоть, тобто менше людей ходить. Саме оптимальна погода – це або коли немає сильного вітру, немає опадів, і температура там плюс 5, мінус 5, це діапазон, напевно. Це саме такий. Ну, ти, ну, а де коли любиш гуляти? От коли ти любиш гуляти, от це так само і більшість людей. Ну. Я скажу чесно, я цього року біля Ялинки була двічі. І то на зйомках. І то один раз просто проходила через площу. Мені соромно, але я сподіваюся, що на другий рік в мене буде більше. В тебе малечі підростає, а так. Я думаю, що вона тебе притягне точно на центральну частину так, міста покататись, відпочити, бо шарі купити, вати з'їсти. Перший раз, коли ми прийшли з нею до файне містечко, вона сіла на машинку, розплакалась, і я зрозуміла, що вона ще замаленька для цього. Ну, але менше з тим. Отже, вже почали все збирати, закінчується. Чи можна підбивати якісь фінансові підсумки? Отак, скільки було вкладено порівняно з минулими роками? І скільки, ну, скажімо так, відбилося? Дивись, по рентабельності буде зрозуміло, знову ж таки, всередині лютого. Uh-huh. Будуть виставлені рахунки за електропостачання, за воду, буде підбито вже підсумки надходжень витрат. Но то, що я бачу цього року, точно не мали би бути незбитковими. Минулий рік, якщо ми десь мінус 700 зайшли, то цього року ми мали би бути незбитковими, і ми вже там частково гасимо борги попереднього року там за електроенергію, за інші показники ми якраз вигашуємо борги попереднього року. Тому я надію, що цього року, ну, такий цей і рік хоча б частково погасимо попередній. Взагалі в фестивальщиків є цікава така історія. Для чого роблять зробили перший фестиваль, провели, для чого другий проводять? Для чого? Погасити борги за перші. А це вже така циклічно починається тема. Тобто, насправді, ти коли заходиш в цей процес, в тебе вже немає виходу, ти мусиш робити наступне, щоб якось закрити попередні. Ну, це значить, треба бути великим патріотом свого міста, як мінімум, щоб таке влазити, скажімо, в такі борги. І... Моя думка така, що якщо в місті нічого не буде відбуватися, до нас ніхто не приїде. Ми маємо в місті робити атракції і інформаційні приводи для того, щоб сюди приїздили гості, відвідувачі і постійно, щоб ми були на слуху. Цього року дуже багато було Тернополя на слуху. Часто міський голова виступав в розріз з позиціями уряду, і це підтримували національні канали. Десь трошки ми допомагали з нашими релігійними організаціями і також карантинними нововведеннями. Привертали увагу до міста. Але це все давало свої результати. Люди, реально було замітно, перше, машин багато з не нашими номерами, і багато було реально відвідувачів з інших міст. І чим більше ми будемо на слуху в Україні, тим це краще буде для міста, тим більше буде сюди їхати туристів. А про тому були ідеї, наприклад, навіть по тих самих пам'ятниках, по зимових атракціях, по всіх речах. На жаль, це все просто обнулили, оскільки цього року взагалі не було, як зрозуміло. Надію, знову ж таки, що цей рік сезон літній, ми відновимо фестивалі в місті, відновимо заходи в місті, фестивальщики об'єднаються, почнуть робити заходи, і ми десь на зиму вийдемо вже з розумінням, що окей, все в нас нормально, можна залучати спонсорів, партнерів і там якісно організовувати знову розваги і нові інфоприводи для того, щоб люди захотіли приїхати в Тернопіль, сфотографуватися, щось побачити такого цікавого, нестандартного, чого нема в інших містах. Ну, ми дуже добре логічно знаходимося. Вся Східна Україна, якщо їде в Карпати, вона приїжджає через Тернопіль, там в Львів знову ж таки через Тернопіль. Тобто, і нам це треба використовувати і активно з цим працювати. Надіюсь, цього року водомоторка вернеться в місто змагання. Відкриється вже грибний канал, проведуть чемпіонати світу по греблі, ті, які були заплановані в 2020 році. І це оживить цей туристичний потік, туристичний трафік в наше місто. Тарас, готувала собі останнє питання. Хотіла сказати наостанок, запроси людей в наше місто, чи ми можемо їх здивувати. Але насправді ти дуже класно все зараз розказав. Насправді дуже просив би всіх глядачів більше фотографуйте і більше показувати місто у соціальних мережах.
просто у вас є друзі, знайомі з інших міст, нехай вони репостять цю інформацію. От максимально просто любіть своє місто, фотографуйте і запрошуйте сюди гостей. Якщо кожен тернополян запросить по 4-5 гостей, у нас буде 1 000 000 відвідувачів, а це дуже хороші показники для туризму. Ну, будемо сподіватися все ж таки, що ні карантин, ні погода нам не зіпсує туристичність нашого міста. Міст багато, файне одне. Так, я тобі щиро дякую за нашу розмову, глядачам дякую за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Тарасом Ковальчуком, це організатор файного зимового містечка у файному місті Тернополі. Щиро дякую, сподіваюсь, не останній раз ми з тобою тут спілкуємось про якісь цікаві речі. Я наступного разу просто запрошу тебе, щоб ти вже витягнув на локацію, щоб вже там знімати передачу. Ефір, щоб ти вже змогла не тільки почути, але й побачити і відчути на собі. Я навіть попробую. Добре, все, дякую. До побачення, все. Дякую вам. Щасливо.